Рівно 2 роки тому обласний театр з Мукачева, де його перетворили на комунальний, переїхав до Хуста. Розмістили в колишньому районному будинку культури. Того ж року поповнився новим складом і за неповний рік роботи показав свою першу виставу. Гучна прем'єра Наталка Полтавка приємно здивувала Закарпаття і молоді хуські театрали під керівництвом професійних та талановитих культурних діячів України не переставали працювати над поповненням свого репертуару. Ще за рік роботи презентували 3 нові унікальні твори за своєї участі. Насправді репетирувати було непросто, адже більш як півроку занедбане приміщення театру знаходилося на ремонті. Зокрема, проходило його повне перетворення. Нас поклали перед фактом, фактично, що ми розриваємо з вами договір. Мукачевська міська рада захотіла мати свій муніципальний театр. Це їхнє право, це їх будинок. Тому нам прийшлось, коли ми прийшли дивитися, це було щось страшне. Це був районний будинок культури, фактично текло все, стільці, то це лише умовно, можна було казати. Все було в занепаді, і я, дякуючи голові районної ради, дякуючи депутатському корпусу, які передали, у них на балансі воно знаходилося. Наразі за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького з ініціативи голови ОДА Геннадія Москаля та підтримки влади Хущини оновлений і сучасний обласний театр драми та комедії у Хусті відкрито. А відчиняв свої двері театр прем'єрою музичної драми «Останнє танго у Хусті», поставленою режисером В'ячеславом Давидюком та твором Олександра Гаврюша, що розкрила через мистецтво всю велич і трагізм Карпатської України. Емоції насправді надзвичайно позитивні, вони перевершили мої очікування. Я сьогодні можу з певністю сказати, що Хуст отримав чергову зірочку як культурної столиці нашої області, маючи не тільки чудові стіни, чудове приміщення, в якому ми сьогодні знаходимося, тому що дуже складно нам вдавалося досягнути сьогоднішніх результатів, щоб саме в місті Хусті, в невеличкому місті, був фактично майже новозбудований театр. Він реконструйований, але фактично тут було замінено все. Але душа цього театру, цих стін, це є та трупа, яка сьогодні подала просто, як на мене, феноменальну виставу. На реконструкцію будинку культури під театр було виділено з Державного фонду регіонального розвитку 25 мільйонів гривень. Ще 2,5 мільйони склало співфінансування міського бюджету, адже Хуст став новим балансоутримувачем театру. На рівні області на потреби театру також виділили близько 4 мільйонів. Тут створені всі належні умови як для праці театралів, так і для дозвілля відвідувачів. Зокрема, проведено внутрішні та зовнішні ремонтні роботи, збудовано гримерки, облаштовано подвір'я, оновлено фоє та театральну сцену в глядацькій залі. Забезпечено сучасне освітлення та акустику. Створено лаунж та дитячу зони. У ході ремонту виявлено оркестрову яму часів Чехословаччини. Її збережено та відновлено. Це дійсно стара оркестрова яма, яка була ще споруджена в 34-му році, коли тут відкрився Хуський театр. Він був просто забитий дошками, хламом і тому подібне, він відреставрований. І я вам скажу, що я в багатьох був в театрах, бо приходилось виступати під час всяких предвиборних там кампаній і тому подібне. Дійсно красиво. Щодо прем'єрного показу музичної драми «Останнє танго у Хусті». Про це дивіться у наших наступних випусках новин.